difficoltà arricchiscono quella rabbia è utile anche lei. Sono sceso giù fino a perdermi, la passione mi ha respinto su. Дорогі друзі, оцінки за перший танець повільно вас. Couple 1, 7, 6. Третє друге місце. Thank you. Couple 2, 4, 9. Друга, третя місце. Thank you. Couple 5, 5, 0. Ці це перше місце. Couple 6, 7, 2. Ці собі четверте місце. Thank you, judges. Дякую, шановні пари. І ці оплески перед наступним танцем, який саме танго. Thank you.
відчуває, потребує тільки любові нашої публіки, а також оцінки від суддів. Отже, танець Віденський вальс. Couple number 176. Третє, друге місце. Thank you, couple 249. Друге, перше, місце. Thank you. Couple 550. Перше, друге, перше, місце. Thank you. And couple 672. Всі судді, четверте місце. Thank you, judges. Дякую нашим парам і попереду. Дуже красивий, дуже елегантний танець, який ми, звісно, супроводжуємо не тишею, а оплесками, шановні. Thank you.
176. Місце третє, друге місце. Thank you. Couple 249. Друге, перше, друге, третє місце. Thank you. Couple 550. Перше, друге, перше місце. Thank you. Couple 672. Всі судді, четверте місце. Thank you, judges. І наша подяка в вигляді облесків. Цим неймовірним.